Привіт! Ну от і настав довгоочікуваний сезон посіву насіння на розсаду. А почнемо ми його з мого найулюбленішого овоча – селери. Про її користь можна говорити багато, але ви й самі все знаєте. Тому ми загостримо увагу саме на вирощуванні насіння. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже ви дізнаєтесь про терміни посадки селери, як обрати насіння, який ґрунт використати, правила обробки насіння та способи його посадки. А мене звати Аня, ви на каналі «Наш сад». Приємного перегляду! Термін від посадки насіння на розсаду до збору врожаю доволі тривалий – 150-160, а то й довше днів. Щоб зібрати хороший врожай в вересні, треба садити насіння на розсаду вже на початку березня. Насіння обов'язково повинно бути свіжим. Чим свіжіше насіння, тим краща схожість. Я вже вкотре саджаю саме такий сорт черешкової селери. Дотримуйтесь порад щодо посіву, вказаних на упаковці. Це забезпечить найкращу схожість. Тепер поговоримо про ґрунт. Краще всього підходить універсальний покупний ґрунт, у який ми додаємо трошки перліту, задля того, щоб зробити ґрунт більш пухкішим. Комочків бути не повинно. Городня земля нам точно не підходить. Там може бути багато усіляких хвороб, шкідників, і такий ґрунт має властивість злежуватися. У такому ґрунті рослина буде погано рости. На насінні селери знаходяться ефірні масла, які нам потрібно зняти для кращої схожості. Хтось виконує цей пункт обов'язково, а хтось ним нехтує і не жаліється на врожайність. Я покажу декілька варіантів, а ви оберіть для себе той, який підходить для вас найбільше. Перейдемо до першого способу – розчин перекису водню. Для цього нам потрібна склянка з водою. На 100 мл води додаємо 1 чайну ложку перекису водню. Далі беремо шматочок бавовняної тканини або марлі, насипаємо сюди насіння, робимо ось такий конвертик, заколюємо шпажкою і занурюємо насіння до розчину. Залишаємо його так на 4 години. Потім дістаємо та просушуємо. Після чого можна саджати. Для другого способу так само нам потрібна тканина. Розкладаємо насіння на тканині, прикриваємо, кладемо до якоїсь ємності і поливаємо горілкою зверху, щоб покрило повністю тканину. Залишаємо його так на 20-30 хвилин, після чого промиваємо, просушуємо і насіння готове до посадки. Третій спосіб – контрастні ванночки. Для цього формуємо такий самий мішечок, і нам потрібно буде дві склянки з водою. В одній буде окріп, в іншій буде холодна вода. І ми будемо по черзі макати в гарячу воду, потім в холодну, і так повторюємо 10 разів. На 1-2 секунди занурюємо і змінюємо склянку. Після чого дістаємо, просушуємо, і насіння готове до посадки. І як бонусом розповім про замочування насіння в розчині золи. На 1 літр води беремо столову ложку золи. Туди поміщаємо наше насіння в ось такому конвертику, замочуємо насіння на 1 добу, потім дістаємо і перед посадкою насіння обов'язково просушити. Ну і способи посадки насіння. Бажано саджати насіння так, щоб не довелося пікірувати розсаду, адже вона цього дуже не любить. Але я покажу обидва способи, а ви знову ж таки обирайте, який підходить вам у ваших умовах. Спосіб перший – посів гніздами. Робимо олівцем або, як у моєму випадку, маркером, невеликі заглиблення в землі. І саджаємо в них насіння. Це нам для того, щоб зручніше було садити і було видно насіння. Висипаємо потрошки насіння до наших лунок. Делікатно змочуємо водою, практично туманом. Але це не обов'язково. Якщо ґрунт вологий, можна залишити і так. І поміщаємо її в кульок. Це буде як імпровізована тепличка.
Далі поміщаємо це під світло, а ви можете поставити її на підвіконні при температурі не нижче 20 градусів. Це є найкраща температура для пророщування насіння. Коли розсада трошки проросте, її потрібно окучити землею. Такий спосіб не потребує пікіровки. Коли розсада виросте, я просто розділюю на секції та висаджу до відкритого ґрунту. Для другого способу беремо підготовлений нами лоток з ґрунтом, проливаємо його гарячою водою. Я свій уже пролила. Це потрібно, аби знезаразити ґрунт та уникнути низки хвороб, таких як чорна ніжка, різні грибки та гнилі. Далі я рівномірно розподілю насіння по поверхні. Далі знову вкрию туманом з води та поміщаю в кульок в тепличку. Температурний режим та світловий режим такий самий, як в попередньому способі. А третій спосіб підходить для тих, у кого ще залишився сніг. На поверхні ґрунту розподіляємо сніг шаром кілька сантиметрів. І вже на поверхні снігу розподіляємо насіння. Таким чином ви будете бачити, як сіється насіння, оскільки це відбувається на білому фоні. І коли сніг розтає, він трошки заглибить насіння. Кладемо у тепличку і під світло. Давайте розповім про правила посадки насіння. По-перше, не можна заглиблювати насіння. По-друге, ґрунт повинен бути зволоженим. Саме зволоженим, а не перетвореним на болото. Оскільки в такому ґрунті насіння точно закисне і навряд чи проросте. А якщо проросте, то це сильно заповільнить їх ріст. Пікіровка. Якщо ви обрали спосіб з пікіровкою, потрібно її здійснювати, коли з'являться два справжніх листочка. Детальніше розкажу у наступному відео. Підживка. Зазвичай я підживлюю свою розсаду мінеральними добривами. Калій та мікроелементи, такі як бор, залізо, марганець, магній та інші. На 3 літри води розводимо 5 грам вашого добрива. Підживлювати раджу у першій половині дня до 10-ї години та у другій половині після 6-ї години. Стежте за розвитком подій, оскільки я буду розповідати про кожен з етапів вирощування селери. Пікірування, посадка до відкритого ґрунту, правила догляду з поливом та мульчування, правила висвітлення черешків. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, який спосіб пророщування селери використовуєте ви. Нагадую, що у нас з'явився телеграм-канал, тому хочеш переходьте туди. А з вами була Аня, ви на каналі «Наш сад». До зустрічі!